У святкові дні тернополянам подарують більше місць для відпочинку. В неділю, 25 серпня, в місті відкриють оновлений бульвар Данила Галицького, що на Східному. В 13-й годині, зразу після завершення служби в церкві, всі бажаючі зможуть прийти. Там будуть різні святкові концерти, урочисті заходи. І ми попросимо отця настоятеля зразу освітити новий фонтан і новий бульвар. Новий фонтан відкриють на центральній алеї парку Топільче. Урочиста презентація водограю відбудеться 27 серпня о 17-й годині. А от сквер Тараса Шевченка, який також реконструюють, на серпневі святкування не відкриють. Сквер Тараса Шевченка ми не планували завершити до Дня міста. Сквер Тараса Шевченка ми розпочали роботи зараз для того, щоб завершити їх до з нагоди святкування 200-ї річниці, яка відбудеться в березні. Але розуміючи, що погодні умови після листопада, жовтня місяця і до березня будуть неможливо робити будь-які роботи, тому ми ці роботи розпочали зараз. Частина робіт по сквер вже виконана. До святкових подій воно буде мати достатній вигляд і доступ для того, щоб всі бажаючі могли прийти вшанувати пам'ять, покласти квіти. Завершення робіт ми плануємо зробити до жовтня місяця. Окрім скверів, у парку Топільче відкриють і школу верхової їзди. Запрацює вона з вечора 27 серпня. Всі бажаючі зможуть там кататися, звичайно, на комерційній основі, а там, де буде йти мова для дітей хворих, це буде домовленість про те, що буде соціальний проект, де вони зможуть кататися безкоштовно, згідно там відповідних норм і тих кількості днів, скільки буде домовлено. Із соціальних категорій, зазначив міський голова, планують катати в основному дітей, хворих на ДЦП.